Переписати історію на колінці для росіян місія здійснена. Действительно, в такие короткие сроки учебники не создавались в нашей стране никогда. А все для того, чтобы российским детям с молоду прищеплювали не на любовь до своей страны, а ненависть до Украины, та и взагалі всего цивилизованного света. Уже с 1 сентября этого года все 11-классники страны, это 650 тысяч школьников, будут учиться по учебнику новейшей истории. Яка вона новітня історія очима кремлівських псевдоісториків? І до чого тут неонацизм? Про все за порядком. Все це зроблено для того, щоб вивчення, обучення історії йшло легше. Володимир Мединський – один з авторів літературного творіння новітньої історії. І лише одне це прізвище мало поставити під сумнів зміст підручника. Мединський – колишній міністр культури країни-агресорки, а нині помічник Путіна, фігура одіозна. У 2016-му його навіть намагалися позбавити вченої степені з історичних наук за підробку дисертації, яку він не захищав. Проте тоді цю тему, звичайно ж, зам'яли, а тепер він головний історик на болотах. Я не буду скривати, що... Авторы писали вот буквально своей рукой многое из последних, из многоперечисленного. Далее, в учебнике очень много микроисторий, любопытных фактов. А ще менше цифр і статистики. Про це автори сказали самі. Мовляв, ця інформація для молоді зайва. Просто якихось доктринальних тверджень. Це говорить про те, що Росія в викладанні історії в школі більше рухається до такої догматизації, до ідеологізації цього процесу ще більшого, що характерно для тоталітарних режимів. Я хочу згадати, що в краткому курсі історії ВКПБ за авторства Сталіна теж було дуже мало чисел, дуже мало статистики і дуже багато таких ідеологічно заряджених тверджень. Цього разу в історії Росії дійсно багато чого змінили. Наприклад, повністю переглянули період радянської Росії, починаючи з 70-х років, додавши ностальгічних розділів про тугу за ковбасою за 3 копійки. А от Горбачов у новітній історії – антигерой і некомпетентний керівник, який взагалі не розбирався у зовнішній та внутрішній політиці. Просувається теза, що є от хороші правителі Росії, з якими Путін себе хоче асоціювати, тобто ті, які розширювали територію Росії, тобто проводили якісь або завоювання. Ну, а відповідно, ті правителі, за яких територія, яку контролює Москва, зменшувалася, для них це погані хлопці. І треба згадати, що Путін неодноразово називав розпад Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою. А далі був розквіт неонацизму в Україні. Не революція, а держпереворот, ані бомбили Донбас, тобто усі пропагандистські тези, якими вже десятиліття Кремль промиває мізки власним громадянам. До того ж, за версією Москви, саме ми з вами стали тараном США та НАТО у бажанні завоювати Велику Росію. Тому Москва й рушила в Україну нищити уявний нацизм. До речі, про війну, СВО, у підручниках теж є розділ, в основному у вигляді цитат Путіна. Благодаря программе «История», учебнику «История проведения уроков разговора о важном», где развеются вот эти фейки, которыми сегодня пестрит интернет. Сучасні події в підручниках не висвітлюють, тому що вони дуже швидко змінюються. Росія навіть і тут порушила всі нормативи, які існували. Відбувається дегуманізація українців за допомогою різних штампів фашистів, нацисти. І тому їм потрібно показати, щось воно є, але воно впливає, ну не дуже. І ми всі переможемо, тому що на нас напав ворог. І у підручниках, і на телебаченні пропагандистська машина працює наповну. До речі, на цьому тижні на РосТБ знову істерика. У своїх ток-шоу годинами обговорюють декомунізацію батьківщини матері. В Києві таки водрузили український тризуб на монумент «Родина мать». Причому саме упороти українці називають заміну герба СССР на тризубі цитати «ізнасилуванням русської жінки». Так почала свою програму посібниця Кремля Скабєєва. От тільки відколи це її колега, пропагандист Корчевников, став упоротим українцем. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которое придет ее сын, русский солдат, и отомстит. Ну а далі понеслось. Нацисти, нащадки Гітлера, все у притаманному російському телебаченню стилі. Тризуб – старий символ з древніх времен. Ну и свастика – такой же символ з древніх времен. Просто і свастика нацистская,
и Тризуб, они замарані кров'ю і воєнними преступленнями. Будь-які події, які пов'язані з символікою Радянського Союзу, будуть дуже відображатися боляче, так можна сказати, для російських пропагандистів. Тому що на радянському минулому якраз вони і будують свої. І ось чому вони і переписують історію, радянську історію. Історію, яка показує, що яка була прекрасна держава, яку знищили, і ми її будемо відстоювати і відроджувати. До речі, пам'ятаєте цей ролик, який росіяни розповсюдили на минулому тижні, де величезну матрьошку з рогатки жбурнули по щиту батьківщини матері? Так от, українські фахівці відреагували, зробивши своє відео. На ньому боєць ЗСУ жбурляє дерев'яну ляльку по Кремлю. Даніл Снісар, Сергій Калимник, Валентин Бєліч. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.